навантажені за номер 11-18-15-00, 4-380, 26-18-18 скеровано по питанню про стан закладу з допомогою закладу виліку домашнього арешту. Вказаному кримінальному провадженню повідомлено про підозру Крипку Максиму Юрійовичу. Підозрюється у тому, що 10.05.2019, період часу з 16.00 по 16.30, Крипко разом з Коловенко, Шуліним та Будовим, перебуваючи на кінцевій лінії номер 60 вантажного двору станції сортувального локомотивного господарства земельної філії Одеської залізниці, парк Українська залізниця розташована біля гаражу номер 148, автор вражений корпоратив «Ми» за адресою міста Михайловська, Кришанського шосе 100А, керуючись колесом активом, направлено на таємне викладення чужого майна, віючу мисла, реалізуючи раніше не та єдине зацінилися з колесом мотивом, усвідомлюючи протиправний характер своїх військ, стаж тим, що їхні значені дії будуть не помічені для того, що за допомогою за підготовлене приміщення обладнання та транспортну засобу. Реалізуючи значені умисли направлені на злодійне дизельне паливо степового чмет ЧМС-2534, шляхом вільного доступу, постановивши дії направлені на злодійне дизельне паливо, яке належить регіональній філії Одеської залізниці, ПАТ «Київська залізниця». За домовленістю зупинивши тепловоз ШМЕД 2534 на колі номер 60 вантажного двору станції сортування саме біля гаражу номер 148 автогаражного кооперативу «Мир», який обладнаний додатковим воротом і де зрушити монтування шлангу до тепловозу ШМЕД 2534. Продовжуючи злочинні дії, Хрипку М.Ю. разом з Половенко М. Шуліним, Дею та Дудовим М.О. після встановлення шлангу в тепловоз здійснили перекачення дизельного палива за допомогою обладнання, яке розміщено на автомобілі моделі ГАЗ, ГАЗЕЛЬ з державним реєстраційним номером BE-3409BE. Дві тари приблизно об'єм кожна по 1000 літрів, яка знаходиться одразу в производстві. В результаті незаконних дій останнього виграну дизельного палива найменше 788 літрів, вартістю 19 339 гривень. Після вчинення кримінального правопорушення Крипко М.Ю. разом з Половенком, Шуліним та Дудовим з місця кримінального правопорушення зник розповідається з ним у вас. 10.05.2019-18.30 Крипко затриманий перебіг статті 208 кримінального ППК України за підозрюючи кримінального правопорушення, тому що це було статті 185. 11.05.2019 повідомлено про підозрюючи злочин приватності в ГУС 305 Крипко Михайло Юрійовичу. Обставини рішення капітальної кримінальної груші підбираються допис. Це допит розслідка начальника локомотивного ДФО Миколаєва Оленичука, який надав покази, що 10.05.2019 перебував на робочому місці та 16.41 був повідомлений правоохоронним органам, що звичайно цьому здійснює подіжка дизель-допалу теплового ЧМС 2534, який в той час перебував на кінцевій колі номер 60 вантажного двору станції сортування локомотивного господарства регіональної філії Одеської залізниці. ПАТ «Українська залізниця» розташований біля гаражу номер 148 вантажної кооперативи з адресою міста Миколаєва, Херсонське шосе 100. Протокол обшуку проведено за адресою міста Миколаєва, Херсонське шосе 100А, автовражений кооператив «Мир», гараж 48, де зустрівся на Сидівщині. Протокол мовить місце події території автовражного кооперативу «Мир», гараж 148, з адресою міста Миколаєва, Херсонське шосе 100А, де виявлено автомобіль моделі газет державної реєстрації номера ВЄ-3409, ВЄ-2 матарами, приблизно об'ємом кожна по 1000 літрів, які перебували від нас, з двітками 850 та 750 літрів, яка знаходилась в транспортному засобі. Такого відмінності події саме для того зумезі, яка перебувала на колі номер 60 вантажного двору станції сортувального локомотивного господарства регіональної філії Одеської залізниці ПАТ «Українська залізниця», розташована біля гаражу номер 148 автовражного кооперативу за адресою міста Миколаєва, вулиця Херсонське шосе 100А. Протокол надаємо адресу 208 КПК України КПКМ. Іншими згідно на провадження до позначних місць. Відповідно до основної практики ПСУ справді 1, тримання особи 2, може бути, якщо існує крайні знаки, на неї скажу співдарець, я не зважаю, що продовжує 12, виражає принципово до соцводців, 25, конвенція, подарка, паспорту. Перебуваючи на свободі Хрипком і вчинив кримінальні правопорушення посередня тяжкої відносно санкції, частини 2.205, за яке покарання передбачено вигляді позбавлення волі строком до 5 років. Відповідно до пункту 1.4, частини 1.4, 184 КПК України, під час досудового розслідства на єдність резьби передбачить пунктом 1.3, 5, частини 1, 7 і обґрунтування за складення запобіжного заходу вигляді домашнього арешту відносно Хрипка. Саме це приходить з органів судового розслідування по суду, оскільки підозрюваний вчинений підозрюваний злочин на середній тяжкий злочин, якого передбачить покарання вигляді позбавлення волі на строк 5 років.
Це знищення, сховування або сховання будь-яких речей чи документів, які мають зазначення основного фонду вони порушення. Чинити вплив на свідків осіб, які підляють до кримінального провадження для кості, свідки шляхом схилення останніх, подача завідомо неправдивих показів, які виправдують, чи перешкоджання основної істини провадження, чи взагалі схилення до відмови давання складати свідчення, свідчення підозрюваних кримінального провадження та невизначення коло осіб, які стояли в цьому групі організації та чинити кримінального правопорушення. Крім того, що воно зможе продовжити причиняти кримінальні правопорушення, пов'язане з таємним виконанням чужими, оскільки діяльність зачинення було зупинено лише завдяки дійству від поліції, після затримання підозри під час обов'язкового вчинення кримінального правопорушення. Наразі вказаного кримінального провадження проводяться слідчі та процесуальні дії, спрямовані на виявлення виконання інших кримінальних правопорушень, скоєних РПО. Чи вбачається завдяки екіпажу та основним повного полотівку можуть бути причетні до даного кримінального правопорушення. Згідно статті 131 СТСА запобіжні заходи і напроваджуються засудити на підставі права суду слідчого суду. Відповідно статті 177 методи стану запобіжного заходу є забезпечення виконання підозрюваного про плану процесуальних обов'язків. Хоча що КРПО міг обґрунтовано підозру вчинення вищих кадрів, хоч вважає, що викладений стан є достатнім для обрання КРПО запобіжного заходу виявляється вигляді домашнього арешту. Клопотання про застосування запобіжного заходу від 11 травня 2019 року складена не уповноваженою особою, а саме старшим слідчим СУ УНП Миколаївської Сільвичі. До матеріалів цього клопотання долучено витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, останній 383, і відповідно до документу в графі тип слідчих, які здійснюють досудове розслідування, фамілії брички відсутні. Так, да, до матеріалів справи долучили постанову про складання слідчої групи за підписом Вивіцького, начальника слідчого управління. Проте сама по собі наявність такої постанови, вона не свідчить про те, що у нього є такі повноваження, тому що в реєстрі такого слідчого немає. Це по-перше. По-друге, у мене відповідно до 217 статті КПК України, да, у нас виходить клопотання, об'єднили дві справи 2018 року, причому у вступительній частині клопотання зазначено, що 383 справа порушена 26 січня 2018 року, а в описовій пишуть 2 квітня 2018 року. Ну, тобто, навіть зараз ми не можемо навіть сказати, коли ця справа порушена. І об'єднали її зі справою останньої цифри 1678, яка порушена 10 травня 2019 року. Хочу звернути увагу про те, що справа 383, да, перебуває на розгляді у Заводському відділку поліції. А 1678 від 10 травня, вона порушена Інгульським відділком поліції. І за яких, відповідно до статті 217, прокурор має право об'єднати справи, які знаходяться у нього в провадженні. Але ж на сьогоднішній день у нас прокурор Заводської прокуратури, і він ніякого відношення до прокуратури Інгульського відділу, ну, прокуратури номер 2. Він ніякого не має. Яким чином він об'єднав дві справи, які у нього не впроваджені, також визиває деякі питання, на які я думаю, що прокурор відповість трохи пізніше. Що стосується потім обґрунтованості підозру. Ну, по-перше, сторона обвинувачення викладає обставини таким чином, що було похищено дизельне пальне, яке належить Укрзалізниці. Ну, вкратце. Але ж відповідно до положення про інвентаризацію активів та зобов'язань, які затверджені наказом Міністерства фінансів України 879 та зареєстровано в Міністерстві юстиції 30 жовтня 2014 року, встановлено, що якщо на підприємстві скоєна крадіжка, то в цей же час відповідальною особою, тобто
керівником цієї установи видається наказ про проведення інвентаризації, складається комісія, яка встановлює наявність або відсутність факту крадіжки. Тобто перевіряється документальне підтвердження цього і з'ясовується, чи дійсно була крадіжка. Справа в тому, що до матеріалів провадження сторона обвинувачення надала довідку від 11.05.19 року за номером 194 за підписом ВО начальника виробничого підрозділу локомотивного депо Оленічука та головного бухгалтера Іванова, в якій дословно зачитано: по випадку затримки тепловоза ЧМС 25-34 10 травня 2019 року повідомляємо, що локомотивному депо «Миколаїв» нанесено матеріальний збиток за нестачу дизельного пального у кількості 788,3 літра на суму 19 439 гривень. Тобто довідка ця, ну, по-перше, вона не має початки підприємства. По-друге, на підставі якого саме документу складена ця довідка, тому що акт інвентаризації відсутні. Ну і як захисником 11 травня було подано адвокатський запит в локомотивне депо «Миколаїв» з метою з'ясування, чи був виданий наказ про проведення інвентаризації, чи складалася інвентаризаційна опис. Але, на жаль, законом передбачено, що 5 діб дається підприємству на відповідь, і на сьогоднішній день відповіді з локомотивного депо «Миколаїв» не надано. Але ж я вважаю, що це не є документом, оця довідка, яка нібито встановлює суму ущерба. Взагалі, звідки, от мені, наприклад, звідки взялася цей літраж 788, і звідки взялася така сума, з матеріалів справи не вбачається. Більш того, особа, яка підписала цю довідку, Полінічук, він допитаний, і копія протоколу допросу в якості свідка від 11 травня також долучена до матеріалів кримінального провадження цього, вказує, що він перебував в грузовому дворику колії 60, вот, де осматривав тепловоз, от этот ЧМС 2534, але ж горловини, то есть повреждений и каких-либо фактов проникновения того, непосредственно, чтобы можно было слить дизельное пальне, не установлено. Бак ставляться дві пломби стріла люкс, і під час огляду порушень пломб виявлено не було. Більш будь-яких проникновення видати в бак відсутні. Кроме того, у мене є питання також до сторони обвинувачення. Вони тут пишуть, що Хрипко разом там з іншими особами шляхом вільного доступу похитив дизельне паливо. А яким способом? Що значить вільним доступом? Тобто, от мені, наприклад, непонятно, от яким способом, от як, по мненню сторони обвинувачення, да, от мені би хотів би услышати в процесі, яким же ж образом, як доказується, от як от Хрипко там вместе з остальними, не порушуючий там пломби, да, которые становятся на этом тепловозе, похитил якобы похитил дизельное топливо. В мене це таке питання. Крім того, я безпосередньо перебував під час затримання, ну, вже після затримання, я перебував на під час обшуку в гараже 148. Ну, і, кстати, посилається, сторона обвинувачення посилається на те, що підтверджується протоколом обшуку, хоча до матеріалів клопотання не долучили протокол обшуку гаража 148.
Хочу зазначити про те, що біля гаража 148 був відсутній тепловоз, от этот вот на 25-34 ЧМС. Його взагалі там не було. Хоча сторона обвинувачення пише, що нібито біля гаража 148 знаходився цей тепловоз. В протоколі огляду цього тепловозу вказується про те, що він знаходився на якомусь на грузовому дворі, але ніяк не возле гаража 148. Хоча сторона обвинувачення каже, що нібито цей тепловоз знаходиться біля цього. Більш того, хочу зазначити про те, що, що автомашина, на якою переміщався Хрипко, знаходилась на іншій вулиці цих гаражів. І ніякого відношення до того гаража, який там оглядався, Хрипко не мав місця. Просто він знаходився на території гаражів. Хоча територія вона дуже велика. Там. Я не знаю, метрів 500-600, мабуть, в длину. І кілька вулиць там йде. І причому Хрипко була затримана машина, його була затримана практично на в'їзді, а це где-то приблизно територіально, где-то приблизно метрів 400 до гаража 148, который осматривался, ну, который обыскивался с первобытниками полиции. Значит, это что касается обґрунтованості підозри. Тобто достовірних каких-либо документів о том, що дійсно була здійснена крадіжка, немає. Тому що в спілкуванні з директором, локомотивного депо, існує таке поняття, як перерозход топлива. Тобто і вполне возможно, что это и был перерасход. Тем более, сторона обвинувачення не добыла, коли ж саме був заправлений цей тепловоз. Наскільки мені відомо, цей тепловоз був заправлений ще тиждень тому. Це ж так дебати. Да, ну, я ви вже хочете завершити і отримати виправдальний вирок, чи що? Да. Ну, хто так робить? Розумієте. Ну, у нас інші предмети для обговорення. Значить, що касається наявності ризиків, які не... Обґрунтованість підозри ризиків, все, що ми все, маємо обговорити. Тобто, в настоящее время наявність самої підозри, да, у нас є рішення Європейського суду по правам особи, яка визначає, що наявність лише повідомлення про підозру, це не означає, що вона є обґрунтована. Тобто, відповідно до статті 184 КПК України, прокурор зобов'язан довести документами про те, що ця підозра, вона є обґрунтована. Протоколи оглядів автомашини Хрипка і протоколи огляду тепловоза, вони не вказують жодним чином на те, що дійсно була скоєна крадіжка. А враховуючи те, що порушений порядок виявлення крадіжки, то взагалі ми не можемо говорити про обґрунтованість підозри. Що стосується ризиків? Відповідно до статті 184, да, прокурор повинен довести наявність ризиків і відповідно до 196 обставини, які підтверджують ці ризики, повинен документально підтвердити. Із протоколів огляду і протоколу допиту свідка Олінчука взагалі ніяких ризиків не встановлюється. Ну, я, наприклад, не бачу. Якщо прокурор зможе
показать и объяснить вот сейчас в судовом заседании, на подставе каких доказов подтверждаются риски, которые он пророковал в этом клопотании. Прокурор, можете сослаться на незаконные... Не вопросом прокурору. Да, ну, у нас есть принцип смагальности и диспозитивности, где, в принципе, я тоже могу задать вопрос. Да вы можете все что угодно, только на улице, а не в зале судебного заседания. Рассказывайте свою позицию, давайте как-то говорить по существу. Это кто вас так научил работать? Какие следственные судьи? К чему это никому не нужный разговор? Обґрунтованість підозри, наявність ризиків, все. Ми не розглядаємо справу по суті. Не розглядаємо? Ні. А ви її почали розглядати по суті, розумієте? У нас прокурор повинен... У нас немає обвинувального акту, у нас є підозра. Підозра є. Лише підозра. От ви... на це я і хочу... Так це дуже просто, розумієте? А ви вже натягнули все на обвинувальний акт. Самі ускладнюєте ситуацію. Зрозуміло. І вам не прокурор ускладняє. Тобто, з доданих до клопотання документів, взагалі не вбачається жодного ризику. Більш того, особа була звільнена з ІТТ після 60 часів, з'явилась була по повістці до слідчого в той же самий ранок, потім по вказівці слідчого з'являлася вчора судове засідання, було яке відкладено, була зроблена розпис, і сьогодні в судовому засіданні вона також з'явилася без всяких ограничень. Тобто я вважаю, що ризика переховується в органі судового слідування, слідства і суду немає. Знищити, сховати або спотворити не жодним доказом, і це лише є припущення безпосередньо прокурора або слідчого. Вчинити вплив на свідків або осіб, які підлягають допиту в кримінальному провадженні. Ну, яким чином це підтверджується, також немає. І також може продовжити вчиняти кримінальне правопорушення. Це також припущення, яке нічим не підтверджується. І ще, враховуючи те, що хочу звернути увагу на те, що Хрівко позитивна характеристика характеризується за місцем мешкання, за адресою електронна 56А, квартира 1, і має, состоїть в браке, хоче, і має неповнолітню дитину. Але... Де він працює офіційно? Офіційно ніде не працює. Все, зрозуміло. Футболи, професіонали футболу, зарабатують на життя, це говорили. Офіційно, де ви працюєте? Спортивно, ні. Спортивно, де будете? Але ж... Ви ж говорю, що ви мені займаєтеся. Але ж... Саме, де ви працюєте? Можете показати свої доходи? Ні. Хочу долучити також до матеріалів провадження свідоцтво, копію свідоцтва про шлюб та характеристику на Хрівка. Копію свідоцтва про народження дитини ми не можемо надати, тому що у нас сложилась ситуація така, що під час огляду місця події було вилучено автомобіль Хрівка. В самому автомобілі і знаходяться ключі від квартири Хрівка. На сьогоднішній день супруга разом з дитиною Хрівка була поїхала в місто Суми до своїх родичів, і ключі від квартири також залишалися в квартирі. І на сьогоднішній день Хрівко не має можливості попасти к собі домой, тому що ключі ізъяти і не видаються сотрудниками поліції, тому що вони там говорять, що якоби направлено клопотання о наложенні ареста на автомобіль, і вони ще не хочуть його провести обиск, але на сьогоднішній день цього проведено не було. Тобто на сьогоднішній день Хрівко не може навіть фізично знаходитись за адресою, яка зазначена у клопотанні про обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.
Враховуючи, підсумовуючи все, я прошу, Ваша честь, відмовити взагалі у задоволенні клопотання про застосування запобіжного заходу хрипку, тому що не обґрунтована підозра, відсутні будь-які ризики, і прокурор не довів тими доказами, які долучив до матеріалів клопотання. Я просто їхав. Гаража, якобы там где все еще расскажу. Там где на меня налетели, остановили машину, забрали ключи, отвезли на ЛС, и все, я просто не понимал, что произошло. Вы ознакомлены с пидрозой, понимаете? Да. Вы ознакомлены с пидрозой, как вам было лучше? Да, я читал. Читал. Ну да, было трое суток. Поиском. Я не понимал, что мне это надо забрать. Тобто все, що ви знову, так? Так, я там не знаходився. Я там не знаходився, мене привели і сказали, ти совершав кражу. Все, я сказав, я нічого не буду забрати, нічого не буду. Мене остановили на виїзді за рішення. Підвели до гаража, сказали, ви совершали кражу. Я там не знаходився. Зрозуміло. Забрали машину, забрали ключі і відвезли на ВАЗ. Все. Що за машину ви забрали? Крастер. Старенька, 2001 року. Легко. Я говорю свої слова, тому що я не знаю, як я розвиваюся. Думку свого захисника підтримуєте, щоб відмовити задоволені клопотання про обрановлення розповідного? Ну так. Не вилучалося, знаходилося в бочку. Бочка знаходилася А гази? Біля гаража. Так. Гараж невідомо, чи гази то не може? Поки не... Мені невідомо це. Ще не прийшли дані щодо стаційного. Ага. Ну, ні хрипку, так точно. Інші особи запитані в цьому кримінальному правді? Всі особи, які були затрималися, вони не дали пояснення, сувалися на затримані на статтю 64. Машиніст говорить, що він нічого не бачив, нічого не знав. Однак... Газель вилучив нас з цього? Так, вилучив. На теперішній час хтось з'явився, що він є власником цього моменту? Ще нічого не. Доброго міста були в Інгульському поліції для того, щоб спростувати стратегію захисників. Я думаю, що постанова про доручення здійснення кримінальне порушення іншого слідчого підрозділу, це за подписью пожежники направлена до Заводського відділу поліції. Постанова про об'єднання 95-ку я виносив, що на це, оскільки підставою для об'єднання було про те, що не встановлено підозри, проте підстави вважати, що кримінальне порушення, щодо яких здійснюється, розслідування вчинені однією особами, і постанова призначення до прокурора, що є до прокурора. Це те, що можу посвідити, це на перевес сказати, що ми не маємо повноваження щодо здійснення. Шановні судді, дійсно, двоє з них сиділо, це Крипко і Павленко. Біля йде железна колія, біля железної колії йдуть гаражі. Через гараж були притягнуті шланги до цього тепловоза. Тобто сам машина і тепловоз перекривається гаражем. Так, що комплекс там не було взагалі. Виход читати матеріал. Можете ознайомитися з кримінальною справою, скільки це відповідно повідомлено під час розгляду запобіжного заходу. Суд має право ознайомитися з матеріалами повністю кримінального провадження. Це, шановний суд, тільки третій том, це те, що було дійсно під час затримання. Інші два томи зараз знаходяться в заводі. А двоє осіб – це Шурін і Дудо знаходилися біля, біля самого гаража. Чи гаражі. Я не був на затриманні, я тримав матеріали, вже тримав матеріали. А зв'язок який між ними? Шансу проводилася НСРД, вони тут друга спілкувалися під час телефону. Всі чесно. Я не знаю.